Надія Бабій нарізає тканину на смужки. Потім волонтери плетуть з неї маскувальні сітки для військових. Таку роботу жінка виконує уже понад півроку. Оце я десь із Івана Купала, оце я стрижу ці полосочки. І ото я за день його те перекремсаю, що мені вчора привезли. У такий спосіб 73-річна пенсіонерка робить власний внесок у перемогу. До волонтерства долучилася завдяки донькам. Треба допомога на сітки. Ми з сестрою пішли на Мира-2, знайшли волонтерів. Ну, ми вирішили дівчатам допомагати, вони не встигали просто фізично. В них на руках були прям волдирі от цього всього. Ну, скільки перерізати треба оцих стрічок і всього такого. І ми запропонували, що давайте попробуємо, нехай мама цим займеться. Ну, і вона так по чуть-чуть освоїла цю техніку. До Кропивницького з Харківщини Надія Іванівна разом з родиною переїхала в червні. Від її будинку у Великій Комишевасі нічого не лишилося, тож місяць жила у підвалі. На хаті криша, можна макарони цідить через неї, дощами залило, усе потолки обвалилися, усе вікна повилітали, двері теж, там мародерів своїх хватає. І там були наші воєнні, тоді були російські, тоді знов наші, тоді, ну, я й не знаю, навіть стільки разів вони мінялися. Пенсіонерка хоче робити корисну справу. Через хворобу ніг майже не ходить, тож працює руками по кілька годин на день. Коли в 2, коли в 4 світ виключається, я трошки полежу з півчаса. Ну, мені так легше, якщо оце я його... Воно ж вроді як цілий день зарядка. Хай не ходять ноги, так хоч руки щось роблять. Менше думаєш про те, що було, про те, що осталося, менше думаєш про те, що буде. А оце стрижеш його, а оце треба вирізати, бо це червоне, воно не годиться, оце треба викинути. І так проходить день за днем. Втім, і сама жінка потребує допомоги, має діагноз коксоартроз. Нині збирає кошти на протези для ніг та операцію. Загалом треба 6 тисяч доларів. Для нашої сім'ї це взагалі астрономічна сума. Була б, як мир був би, щось би, може, і придумали. Охочі допомогти родині зібрати необхідну суму можуть за реквізитами, що бачите на екрані. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.